Обіцяли, що випустять за тиждень, та ось уже 8 місяців жодної звістки від Володимира Володимировича Цбукаря. Під час рашистської окупації Харківщини військові зупинили Володимира на блокпосту, а потім кудись забрали. Подзвонив невідомий і сказав, що його просили передати, що батько живий. Якщо вам відома доля Володимира Володимировича Цбукаря, пишіть нам на нашу електронну пошту «Шукаю@ukrnet.net». Будь-яка інформація вкрай важлива. У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19:00 на НТН.